прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. За останню добу в області 801 новий хворий на COVID-19 і рекордна кількість летальних випадків. 29 людей померли від ускладнень, що викликав коронавірус. Про це повідомляє обласний лабораторний центр МОЗ України. Переважна більшість померлих – особи похилого віку з групи ризику. Мали супутні гострі або хронічні серцево-судинні та легеневі патології, вікові порушення серцево-судинної системи, злоякісні новоутворення, цукровий діабет. Одужало за добу 954 особи. Продовжують лікуватись 30 228 людей, із яких 1707 в стаціонарах, 28 521 в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. У Бердянську офіційно зареєстровано понад 100 безхатьків. Більшість з них голодують, особливо взимку. І тому весь свій вільний час шукають їжу. На жаль, соціальні служби та волонтери не в змозі забезпечити всіх нужденних. Проте мешканка міста Юлія Гусєва вважає, що допомогти таким людям можна. І для цього не потрібні великі гроші. Вот это все горячее. Я понимаю, что люди, когда на морозе, им, конечно, будет приятно кушать что-то горячее, нежели просто с холодильника еду. Після того, як гречана каша потрапила до таці, в пакет кладуть бутерброди з ковбасою, пляшку з гарячим чаєм, мандаринку та сухарики. Такий продуктовий набір Юлія Гусєва, жителька Бердянська, збирає кілька разів на тиждень. В родині з трьох осіб завжди залишаються продукти, і жінка знайшла їм добродійне застосування. Я не покупаю нічого спеціально, у нас звичайно залишається в нормальних об'ємах їда, тобто це або там одна порція, або дві порції. Тому, щоб не викидувати в унітаз, або в общу корзину, я вирішила складувати віддільно і виносити бездомним. Торік жінка як волонтер допомагала готувати гарячі обіди для нужденних в одній з релігійних організацій міста. Завдяки цьому і змінила своє ставлення до безхатьків. До того моменту, поки я не почала з ними спілкуватися і не почала узнавати їх судьбу і як вони дійшли до такої життя. Да, для мене вони були щось, ну, роються і роються, самі вибрали свій путь. А коли ми почали їх кормити від одної організації церковної, я допомагала їм в кормленні, ми почали з ними спілкуватися і на той момент, це було в тому році, на той момент я почала звертати на це увагу і тепер я вже просто дивлюся на них, як реально на обездолених людей. І мені хочеться все одно їм допомагати і далі таким образом. Обов'язково до пакету жінка прикріплює аркуш з написом «Їжа для безхатьків». Все, пакет готов. Єдине, я зараз приклею наклейку, щоб той, хто збирає мусор, не вибрасував. Я от розпечатала такі бумажки і наклеюю на пакети, щоб знали, що там чиста, нормальна їда, яку можна забирати і кушати. Пакет жінка вішає на огорожу майданчика, де встановлені контейнери для побутових відходів. За кілька хвилин його забирає Володимир. Чоловік не став розповідати, як сталося, що він вже другий рік харчується тим, що знаходить на вулиці. Завдяки небайдужим людям сподівається, що зможе вижити взимку. Тяжело, дуже тяжело. Ходимо, хто люди допомагають, хто що дасть. Часто от такі от обіди залишають вам в пакетиках, акуратно? Ні, це тільки зараз почали залишати. Раніше не було. Все по ящикам іскали. Юлені пакети з їжею забирають не тільки безхатьки. Іноді це роблять і малозабезпечені жителі міста. Я, наприклад, бачила, як у нас пенсіонер живе в сусідньому під'їзді, як він підійшов до мусорнику, забрав пакет, положив його сюди вот за пазуху, подивився, що ніхто не бачить і пішов. Раніше, в холодну пору року, безкоштовні гарячі обіди для нужденних готували за рахунок обласного та місцевого бюджетів. 5 разів на тиждень. Другий рік поспіль фінансує це лише громада Бердянська. Тому через брак коштів готують обіди лише тричі на тиждень. Кормимо 3 рази в тиждень – понедільник, середа, п'ятниця. Дають 3 блюда плюс булочка. Тобто це перше обов'язково, це друге, щось десь котлетка якась, сосиска з кашею, з вермішелью, і чай з булочкою. Тобто кормять дуже добре. Обід у нас, виходить, так як оплачується місцевий бюджет, обід у нас 20 гривень. До Бердянського територіального центру соціального обслуговування населення кожного разу приходять пообідати до 30 людей. В інші дні вони самостійно шукають для себе їжу. Бувало і часто таке буває, що хожу по домам, прошу. От мусорників я там взагалі, від них далеко.
Ну, макулатуру там собрать, там пятки вот это поздавать, там еще там, ну, какую-то копейку, чтобы булочку себе купить или пирожок, вот это могу. Деякі люди не соромляться харчуватися з контейнерів для побутових відходів. Ті, хто викидає залишки їжі, знають про це і продукти залишають поряд. Це дивіться добрих людей, які просто пакет викидують і вішають на курицю. Юлія впевнена, якщо небайдужі жителі Бердянська, як і вона, залишатимуть продукти для тих, хто цього потребує, проблема з харчуванням знедолених людей буде вирішена. Если у вас остался ужин, либо обед, либо кусочек колбаски, либо кусочек сыра, не выбрасывайте все в общую мусорную корзину. Положите все вот в такой отдельный пакетик, не обязательно надписывать, и вынесите, когда вы носите свой мусор, вынесите и повесьте вот так вот повыше, чтобы не достали собаки. И, возможно, вы спасете чью-то жизнь от голода. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Екологічна модернізація за світовими стандартами. На комбінаті «Запоріжсталь» триває реконструкція хвостових частин агломашин. Наразі там розпочалися пусконалагоджувальні роботи. Триватимуть вони поетапно кілька тижнів. Що зараз відбувається на будмайданчику, бачила Тетяна Кучеренко. Модернізація хвостових частин агломашин на комбінаті «Запоріжсталь» виходить на фінальний етап. На підприємстві розпочалися тестові випробування оновленого обладнання. Ось цей майданчик знаходиться на висоті 13 метрів. Тут з хвилини на хвилину розпочнеться запуск нової конвеєрної стрічки. Цей конвеєр – важлива частина газоочистки. З його допомогою пил, вловлений аспіраційними установками, повертається назад у виробництво. Власне, за годину одна газоочистка фільтрує з півмільйона кубів повітря. Подача йде з першої, другої машини, з хвостових частей аспірації. Забирається вся пиль, яка там, і подається сюди в фільтра, де згружається вниз і передається на переробку далі вниз. Возвращається. А це вже одна з найвищих точок будівельного майданчика. На висоті 30 метрів працюють зо два десятки людей. Фахівці комбінату та підрядники монтують електричне обладнання. Поставка обладнання предусмотрена непосередньо сам фільтр, система пилевигрузки, яку ви бачили ниже. И первый уровень автоматизации. То есть это шкафы управления, вся логика, фильтра, пылевыгрузки. И, кстати, ну, шкаф управления собран на иностранных вендорах. Это Siemens Simatic, это ABV, но софт, программное обеспечение – это полностью украинский продукт. Власне, в екомодернізацію аглофабрики на Запоріжсталі вже інвестували більше мільярда гривень. Оновлення обладнання найбільш сучасне та екологічне тут проводиться постійно. Наразі усі 6 агломашин оснащені сучасними рукавними фільтрами, які забезпечують дотримання українських та європейських екологічних норм. Втім, цей проект має ще значно зменшити вплив на довкілля. Інвестиції у нього склали 235 мільйонів гривень. Доволі складний, непростий об'єкт, але он больше идет на экологические решения, с экологическим уклоном для самого города Запорожья. Роботи на будмайданчику ведуться цілодобово. Фахівці наголошують, поки реконструкція не завершиться, агломашина працювати не зможе. Этот проект связан, ну, это на самом деле видно невооруженным глазом. Обводных трасс никаких нет мимо фильтра. То есть, если не будет работать газоочистка, то, в принципі, не буде працювати технологія, становяться дві агломашини. До речі, проєкт реалізується у межах меморандуму про зниження впливу на довкілля, який уклали між комбінатом «Запоріжсталь» та обласною державною адміністрацією. Завершити пусконалагоджувальні роботи будівельники обіцяють вже за кілька тижнів. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Він мав пухлину розміром з власну голову. Лікарі не давали йому жодного шансу. Через операцію він залишився без ока. Та попри все, він живий та життєрадісний. І, напевно, дуже хоче, бо у нього з'явилися нові друзі та домівка. Про кого йдеться, дивіться далі. Він завжди біжить назустріч людям. Чуйний та лагідний собака на ім'я Чапа. Маленький пісик середніх років, жив завжди
Всю жизнь прожил у бабушки с дедушкой, пожилых людей. От, був любимцем. Життя Чапіка було звичайним, каже волонтерка Олена. Він обожнював спілкуватися з дітьми, їсти ласощі, а особливо спати. Проте одного дня все змінилося. На голові Чапи з'явилось новоутворення у вигляді шишки. Це оказалась опухоль, онкологія, доволі запущена. Тобто у нього була ще одна, грубо говоря, голова на лбу. Врач сказал, что ситуация запущена и онкология уже в глубокой стадии. И как бы песика надолго спасти не удастся, но пробовать можно. Чи то віра та поміч небайдужих, чи то сила самого пса. Але на щастя, розповідає волонтерка, остання спроба врятувати чотирилапого була вдалою. Было удивительно то, что собака выдержала операцию, убрали лобные кости и убрали глаз, который уже был нефункциональный. Песик очень хорошо вышел с операции, что было удивительно для всех. Он вилял хвостиком сразу, моментально он отошел, открыл глаза, и он уже был на позитиве, он был жизнерадостный. Напевно, перенести таку складну операцію улюбленцю допомогла жага до життя та любов до друзів. Це Бушуй і за сумісництвом товариш Чапіка. І судячи з їхнього спілкування, без суперечок у них це не виходить. Чапік очень хоче дружити. Нельзя, Бушика, нельзя сердиться, нельзя, это ляля. Але дружба є дружбою, і це найголовніше. Тим паче, розповідає Олена, вони дуже схожі, бо на долю обох собак випали неабиякі труднощі. Історія Бушуя вражає. Його зв'язали і бросили в яму. Со связанными лапами. У него просто, мы уже забирали, у него лапы были черные, гангрена. Втім, на відміну від Чапи, Бушуй має домівку. Його хазяйка – сама волонтерка Олена. 4 роки тому цей пухнастик припав їй до душі. І віддати його комусь, каже жінка, вже не змогла. А Чапі тепер шукає дбайливі руки. Адже за станом здоров'я старі господарі не можуть створити для цього належні умови. Он очень добрый, он компаньон, ему нужно играться, он хочет играться, хочет общаться. Поэтому он пристает ко всем животным, чтобы там подружиться. Всего этого ему, к сожалению, дать не могут. Люди пожилые, люди сами после болезней. Мы не виним этих пожилых людей, поскольку ну вот что они могут ему дать, в общем-то, ничего. Тож, якщо ви можете дати домівку життєрадісному Чапі, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Нехай цьому старому, але вірному другу людину пощастить. Молослава Бондаренко, Олександр Булгаков, ТВ5. Новорічна ілюмінація засяяла у пологах. В одному з мікрорайонів міста розгорнулася справжня зимова казка. Територію прикрашають ялинки, крісло та пошта Діда Мороза. А поряд із капличкою встановили фігуру Святого Миколая. Новорічний майданчик з'явився неподалік місцевого підприємства і за кілька днів став улюбленою зоною для фотосесій. Їхали з садика, діткам дуже захотілося прийти пофоткатися, ми приїхали. Для всіх, так, для всіх. І подібного не було. Люди приходять сюди спеціально подивитися на яскраве дійство, а водії зупиняють свої автівки, аби зробити фото. Ілюмінація працюватиме впродовж усіх зимових свят. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Військкомати йдуть у відставку. Що буде замість них і як працюватимуть? Фінансова подушка для підприємців. Які є нюанси отримання допомоги та куди звертатися? Перші успіхи. Як починають свій шлях майбутні чемпіони з карате? І нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7 вечора.